Здоров'я бажаю. Починається 10-й день, як ми долаємо наслідки жахливого російського теракту. По оперативній ситуації. Зараз вода знаходиться на позначці 2 метри 4 сантиметри. Підтопленими залишаються 44 населені пункти, 27 правобережжя, 17 тимчасово окупований лівий берег. Площа підтоплених сільськогосподарських угідь зменшилась на деокупованих територіях на 600 гектар. Станом на цей ранок на правобережжі під водою залишається 1923 будинки. Це на 150 менше, ніж вчора вечором. Як тільки вода відходить, одразу розпочинаємо відновлювальні роботи, розмінування, обстеження, прибирання території, які були раніше під водою. Зараз такі роботи тривають у низці населених пунктів. Щодо рятувальної операції, то з правобережжя евакуювали 2782 людини, з них 309 дітей та 80 маломобільних осіб. З першого дня катастрофи евакуація проходить під вогнем російської армії. І вчора терористи знову атакували людей, які рятують інших. У Херсоні обстріляли човен з волонтерами. В однієї волонтерки травма води, а у волонтера-іноземця він отримав уламкове поранення живота. Його шпиталізували, скорішого одужання пораненим. Також додам, що епідеміологічна ситуація в області стабільна. Нині випадків інфекційних захворювань не виявлено. Фахівці продовжують щоденно моніторити ситуацію. Працюємо далі. Слава Україні!